Добрий день. А можна вас на хвилинку? Я директор департаменту транспорту Симонов Сергій Анатолійович. Так. А це заступник директора «Київпарктрансервіс». Можна ваше посвідчення побачити? Так, будь ласка. Ви контролер Анатолій Кабанець, «Київпарктрансервіс». Так. Смотрите, ви должны с этого числа. Добрий день. Первое. Можна побачити ваше посвідчення? Кошти. Я директор департаменту транспорту. Второй момент. Ви должны были сдать форму. Был приказ 11 числа подписан. Ну, вот я не вижу, чтобы сдали форму. Да, это уже нарушение. Ну, тут должно, воно якось, понимаете, одинаково. Сегодня какой это район? Шевченковский, да? Да. Шевченковский район сегодня... Голосівський був вчора, вони всі здавали форму. Должно було бути предупреждение. Форма не здана. Хлопці, на сьогоднішній день ви не маєте права бути на вулиці, тому що ваші дії можна кваліфікувати як шахрайство. Ви не маєте права паркувати. Мер заявив, є наказ про те, що в нас зараз паркувальників немає. В нас є інспектори з благоустрою. Ви повинні доїхати до офісу і здати форму. Так. Сьогодні ж. І чекати на так, хлопці, прошу вашої допомоги. Я директор департаменту транспорту Симонов Сергій Анатолійович. Тут у нас є контролер «Київпарктрансервісу», який не має жодних повноважень перебувати тут в формі з посвідченням. Тому що в нас 10 серпня, ви ж чули, да? Ми не маємо права брати готівку. Ми не маємо права, у нас немає такої посади, як паркувальник. Тому тих людей, які не розуміють, я вважаю, що їх дії підпадають під шахрайство або перевищення влади або службових повноважень. Тому я прошу прийняти міри якісь, доставити до участку. Якщо є в діях адміністративний проступок чи порушення, скласти протокол. Якщо кримінальне, то кримінальне. А можна я допомогу? Так. Це віддане підприємством, але воно повинно бути здане, тому що всі вже здали і форму, і посвідчення. Але є ті, хто не здає. Він звільнений. А? Він звільнений. Вони не звільнені, вони переведені на іншу посаду. Їх посада зараз називається не контролер, а інспектор з благоустрою. Сам факт перебування може трактуватися як перевищення влади та службових повноважень або шахрайство, тому що в нього немає наряду, він не має права тут бути. Зараз даний громадянин приїде з нами у відділок поліції. Анатолій, давайте прийдемо до нас в автомобіль. Приїдете з нами у відділок поліції. Шановний, можна вас? Директор департаменту транспорту, заступник директора «Київпарктрансервіс». Да. Це ваш безпосередній роботодавець. У вас немає наряду на роботу тут. Як це? Ви паркуєте так, що полоса громадського транспорту, ви бачите? Ні. Вона заставлена. Такого не повинно бути. Розумієте? І взагалі-то є рішення Київського міського голови з 10 серпня, щоб в нас взагалі не було паркувальників. У нас є наказ, у нас є наказ по підприємству, у вас є перекваліфікація, зараз ви інспектор з благоустрою. Якщо вам це не роз'яснили, то ми вам зараз... Роз'яснили, я ж так. Людей відправляю в паркомат, ви бачите? На якій підставі ви тут перебуваєте? Я у вас немає наряду від керівництва. Ну, так, нема. Ось у вас безпосередній керівник. Так. Олександр, я директор департамента транспорта Симонов Сергій Анатольевич. Я знаю, хто ви. У меня просьба. Заберите своих людей с улиц. Они не должны стоять. Ни деньги собирать, ни разъяснять, как работают паркоматы, ни помогать, как парковаться. Понимаете? Потому что мы эти действия квалифицируем просто как мошенничество. Поэтому, пожалуйста, вот должны были спецформу сдать, должны были
жилетки сдать и не должны заниматься помощью водителям на улице. У нас есть только безготюковый способ оплаты. Вы поступаете в распоряжение директора Шестакова, а директор Шестаков уже должен вам сделать переквалификацию, чем вы занимаетесь с контролеров. Вы сейчас будете инспекторами по благоустройству. Я вам поясню, что с точки зрения полиции у нас регулярно и вчера, и сегодня находят звернення від громадян, які стверджують, що якісь незрозумілі особи, світловідбиваючі жилетки, збирають гроші з водіїв. Вчора були такі звернення, сьогодні є такі звернення. Що парковка має бути безкоштовною, або повинна здійснюватися оплата через паркомат.